Краків – місто, де історія дихає крізь стіни, де вулички самі обирають, куди тебе завести, де коні з каретами стукають копитами по бруківці так, ніби час зупинився в минулому, де глінтвейн п'ють зранку замість кави, а аромат кориці змішується зі святковим перечуттям Різдва. І сьогодні я покажу вам це місто по-справжньому, через деталі, через смак і через його відчуття. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Пакуємо валізи» і сьогодні ми спакували валізи до Кракова. Будемо просто гуляти містом, насолоджуватися його атмосферою і шукати цікаві місця. З вас, як завжди, коментарі, вподобайка, підписка на мій ютуб-канал, а з мене купа вражень і море позитивних емоцій. Готові? Тоді починаємо! Краків – місто дуже яскраве, де завжди є що робити, завжди щось відбувається. Kraków jest pięknym miastem. Jeśli jesteś turystą, musisz koniecznie zobaczyć je na własne oczy. Historical place with beautiful buildings. Тут мало сонця, але при цьому тепла атмосфера, і Краків він такий як старий друг, який тебе обіймає теплими обіймами. Щоб потрапити в теплі обійми Кракова, я проходжу через Флоріанську браму, яка століттями була головним входом до середньовічного міста. Колись вирішували, хто саме може зайти через цю браму, а зараз, як бачите, усі туристи можуть спокійно сюдою ходити і гуляти старим містом, що ми зараз з вами і зробимо. Колись за цими стінами зачинялися важкі ворота, а місто ховалося від ворогів. Сьогодні воріт уже немає, але кожен, хто проходить цією аркою, відчуває, що саме тут починається Краків. Флоріанська брама веде відразу на Флоріанську вулицю. І як ви вже здогадалися, це одна з найстаріших вулиць міста. В Кракові я не знайшла такої, знаєте, вузенької вулички на кшталт, як я показувала вам в Стокгольмі, чи я показувала вам у Празі, там, де вузенька вуличка, метр ширина її. Але тут є вулиця, назва якої не змінювалася вже більше як 700 років. З 1257 року ця вулиця має назву Флоріанська, уявляєте? Така собі, знаєте, пішохідна вуличка, по якій приємно гуляти. В Чернівцях це вулиця Ольги Кобилянської, в Ужгороді це вулиця Корзо, а тут це вулиця Флоріанська. Вулиця Флоріанська веде до Ринкової площі, але перш ніж ми з вами туди підемо, купую традиційну польську випічку – краківський обважанок, який коштує 3 злотих. Кажуть, якщо ви не спробували такий обважанок, то ви не були в Кракові, тому що це саме краківська така штучка. I to jest oryginalne, bo to jest certyfikat. Оригінал виявився занадто твердим. А чекайте, а він такий твердий, то має ж бути свіженький. Tak, to są świeże, wypieczone. Оце свіженький? No proszę ugryźć, zobaczyć. Слухайте, він такий, що можна ним цвяхи забивати. Це вчора було випічено? Dzisiaj. Сьогодні? Dzisiaj rano. One są świeże, tylko są chrupiące. Jak chleb jakieś świeże wypieczone, to jest chrupiące. Пробую цю випічку на смак. Звичайний бублик, нічого особливого. До речі, рецепт дуже простий: вода, дріжджі і борошно, і все. Ніяких яєць, ніякого молока. Тому він такий максимально простий і максимально твердий. Не вистачає якогось чаю чи кави до нього. Ну, але спробувати цей шедевр місцевої краківської кухні треба було. Хіба що тільки спробувати, бо цей обважаник я не доїла. Далі виходжу на Ринкову площу. Як ви вже здогадались, улюблена їжа краківських голубів – це краківські обважанки. О, бачите, вони вже відчувають, що в мене є обважаник. Ці голуби не дурні, я вам скажу, дуже розумні птахи. Опачки! Все, це я зробила зря. Я цього не очікувала. Боже! Вони мене зараз заклюють! Їжте! О! Від
Віддаю голубам залишки свого обважаника і йду на різдвяний ярмарок грітися гджаником, місцевим глінтвейном. 18 злотих коштує такий стаканчик, це приблизно трохи більше як 200 гривень. Воно таке крепке, пара туди, знаєте, ця така винна аж заходить в легені з таким гарячим цим повітрям. Це дуже смачно. Нормально, зараз вип'ю, настрій підніметься і піду гуляти, вам щось показувати. Дуже добре винце, дуже добренький глінт. Добре, дуже добре, добре, смачно. Я можу вам дати попробувати? Ні. Так у мене з'явилася нова компанія. А where you from? Poland. Z Krakowa. То ви просто гуляєте? Так. Добре. То ви тут і живете, і гуляєте, і ранок починаєте з глінтвейну. Зігрівшись глінтвейном, йду розказувати вам про ринкову площу. Ринкова площа Кракова була закладена ще у 13 столітті і відтоді майже не змінила своїх розмірів. Це одна з найбільших середньовічних площ у Європі, спроєктована одразу як центр торгівлі і життя міста. Нині тут облаштований різдвяний ярмарок, атмосферу якого ми з вами будемо ловити ввечері. А ще саме тут встановлено головну новорічну ялинку міста. Центральну частину ринкової площі займають суконні ряди. Це величезний торговий центр з часів середньовіччя, в якому ми обов'язково з вами побуваємо і навіть купимо вам подарунок. Хоча площа ринок і середньовічна, проте на ній можна побачити і сучасне мистецтво, як ось, наприклад, ця голова грецького бога кохання Ероса із зав'язаними очима та порожнечею всередині. А в голові то бачите порожньо, таке ехо йде. Отак можна таке ехо. Це робота польського скульптора. Автор не залишив однозначного пояснення, який саме зміст він вклав у цю скульптуру, тому її трактують по-різному, як символ сліпого кохання, втрати сенсу і внутрішньої порожнечі. Але кожен бачить у ній щось своє. Поруч із сучасним мистецтвом живуть і традиції. Краківські шопки – це різдвяні вертепи, але не звичні, а виконані у вигляді мініатюрних архітектурних шедеврів з вітражами, вежами і підсвіткою. Їх створюють вручну, і ці традиції вже понад 100 років. Щороку під час Різдва у Кракові з'являються десятки таких шопок, які можна побачити у різних частинах міста. А от Маріанський костел можна знайти лише тут, на ринковій площі. Це один із головних символів Кракова. Готичний храм 14 століття, відомий своїми 2 різними вежами. Щогодини з вежі лунає сигнал, який несподівано обривається. За легендою, це нагадування про сурмача, пораненого під час сповіщення про напад. Що цікаво, тут є 2 входи, один для того, щоб помолитися, а один просто для туристів. Для туристів, до речі, вхід платний, коштує 18 злотих. Зараз побачимо, як там всередині. Дуже красиво, тут, знаєте, всередині такі гарні кольори, блакитні кольори із золотом і просто така ювелірна робота. Подивіться кожну детальку, видно, як вона оздоблена. Я тепер розумію, чому в цьому костелі беруть вхід з туристів, тому що, я вам скажу, тут є на що дивитися, наче в якомусь музеї. Все так роздивляєшся і так відкриваєш челюсть і не можеш її закрити. До речі, в теплу пору року на вежу костелу можна піднятися, а от взимку храм доступний лише з середини. А от польська кухня доступна цілий рік, тому зараз ми з вами будемо обідати. Зараз ми з вами йдемо пробувати польську кухню туди, куди мені порекомендували місцеві. Кажуть, що тут дуже-дуже смачно і дуже гарні ціни. Перевіримо, так це чи не так. Польську кухню та польські ціни перевіряти буду в ресторані «Традиційні польські смаки». Спочатку треба вистояти чергу і самому забрати замовлення. Я собі замовила журек, це такий традиційний польський суп. Тут, бачу, плаває 2 яйця. Що там далі, будемо розбиратися пізніше.
І варенички, які в них називаються піроги. Їх тут 10 штучок, вони з капустою і з грибочками. До речі, в цьому закладі справді дуже дешеві ціни в порівнянні взагалі з іншими закладами. Цей супчик коштує тут 16 злотих, а варенички коштують 25 злотих. Ну що ж, почну я з цього журика. Тут в журику я вже розгляділа, є ковбаска, є перчик. Смачний. Відчувається такий копчений смак. І смак такий кислуватий трішки цього супчика. Ну, взагалі досить непогано, але я чомусь думала, що він буде густий цей журик. А тут густоту роблять яйця. Ситно. Таке яйце з'їсти, що журика не треба. Після журика пробую піроги. Так, вибираю того, який найбільше шкваркою. Смачно, сочні, жирненькі, такі, як я люблю. Відразу, знаєте, згадалися ті варенички, які ми ліпили з паною Галиною на Івано-Франківщині. Якщо ви ще не бачили цей випуск, обов'язково подивіться. Вже встигла наліпити, скільки тут, я не знаю, скільки тут штук. Мабуть, 100 штук вареників за якихось 20 хвилин. А я можу отак закрутити. Я вмію отак Можете, все закручувати. робіть, закручуйте. Буду закручувати, допомагати ліпити вареники, бо в мене совість просто вже, знаєте, там заграла, що я сижу, нічого не роблю. Там вони були з сиром, а тут з капустою. Доїдаю піроги і йду далі гуляти Краковом. Виходжу на ще одну з найстаріших вуличок міста, яка має назву Гродська. По цій вулиці колись їздили королі, а зараз ходять мільйони туристів. Ну і карети. Хоча ця вулиця пішохідна, проте через карети пішохідною її важко назвати. Я вже тут за 5 хвилин нарахувала 5 карет. Одна карета в хвилину. І бачите, ще одна зараз за мною їде. Ось такий трафік у Кракові. До речі, проїхатися на кареті у Кракові коштує 400 злотих за 10 хвилин. І прайс залежить від тривалості такої поїздки. Чим більше хвилин, тим дорожче. А взагалі коні тут прикрашені яскравими стрічками. Кожна пара по-різному, наче святкові персонажі старого міста. Ну а я сьогодні теж персонаж цього міста, тому зараз маю розказати про свій лук. В цій рубриці зазвичай я розказую вам про те, в якому одязі я одягнута. Сьогоднішній мій лук вже традиційно від українського бренду «Гарна», адже зараз важливо підтримувати саме українського виробника. На мені сьогодні шкіряні кросівки, теплі штани в смужку, теплий светр, баф і шапка. До речі, в інтернет-магазині компанії «Гарне» такі светри є в різних кольорах і в різних розмірах до 5XL. І як завжди, компанія про вас теж не забула і дарує вам подарунок. Цього разу це шапка. На вибір переможець, яку обере собі сам. Щоб отримати такий подарунок, умови участі, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар, в який органічно вплести слово «Різдво» або «Різдвяний». Переможця, як завжди, я обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Instagram. І поки ви пишете коментарі, я веду вас до замку. Зараз ми з вами йдемо у Вавельський замок, туди, де коронували королів, де їх ховали і де творилася історія. До речі, вхід на територію самого замка безкоштовний. Ми зараз походимо, погуляємо і побачимо, як цей замок виглядає зараз в тумані. Він такий оповитий туманом і такий дуже-дуже містичний, як на мене. Спочатку піднімаюся на Вавельський пагорб і виходжу на бастіони замку, з яких колись стежили за містом. А нині тут милуються краєвидами на Краків та річку Віслу. Взагалі в ясну погоду тут відкриваються дуже гарні краєвиди, але не сьогодні, як бачите, все оповито туманом. Такий над Віслою висить прямо густий туман. Ось там навіть видно такі паромчики, зараз ходять трамвайчики по цій річці і десь в глибині видніється Краків. Але взагалі дуже гарно, незважаючи на те, що погода не дуже сприятлива сьогодні і що зима, але все одно дуже і дуже гарно, знаєте, якесь таке повітря і так дихається свіжо і чисто. І ось там дракончик, і ми зараз з вами до того дракончика спустимося. Знаменитий дракончик, який дихає вогнем. Вавельський дракон – справжній символ Кракова, який поєднує легенду та історію міста. Кажуть, він колись жив у печері під замком і лякав усіх навколо, поки хитрий коваль не переміг його смолою та сіркою. Сьогодні на його місці стоїть сучасна скульптура, яка інколи випускає вогонь. Ну і цей момент туристи намагаються зафільмувати. Цей дракон вибухає раз в кілька хвилин, і як бачите, тут уже купа туристів. Ось ми бачимо це дійство. Дійство тривало недовго. Це
Знаєте, це той момент, коли очікування цікавіше, ніж самого полум'я, тому що якась буквально 1 секунда і все. Знаєте, це мені чимось нагадало Ісландію, коли усі чекали виверження того гейзера, який триває буквально кілька секунд. Це щось на кшталт того, тільки цьому дракону, звісно, до гейзера дуже і дуже далеко. Тут зараз зібралося море людей, всі чекають, коли цей гейзер... О, подивіться, як класно, якраз дочекалися. Якщо ви ще не бачили цей випуск про Ісландію, обов'язково подивіться. Там видовище потужніші, ніж Вавельський дракон. Ну а я тим часом виходжу до Вавельського замку. Вавельський замок був головною резиденцією польських правителів понад 5 століть, ще задовго до перенесення столиці з Кракова до Варшави. І це не один замок, а цілий комплекс із палацом, кафедральним собором та укріпленнями. У Вавельському соборі не лише коронували королів, а й ховали. Фактично, це національний пантеон Польщі. Кажуть, що тут на території Вавеля є одне дуже енергетично сильне місце, яке називають чакрою землі. Ми з вами зараз підемо шукати цю чакру і спробуємо на собі це місце сили. Де знаходиться ця чакра, поняття ніякого не маю, зате дорогою зустрічаю своїх підписників. Вибачайте, ми пакуємо валізи. Так. Ми бачили ваші відео. А звідки ви? Дніпропетровської області. А, ти про Дніпро я знімала. Дивилися? Ні, про Дніпро не дивилися. Як це не дивилися? Ми там часто буваємо. Нам про Чернівці, про Західну Україну дуже багато бачили ваших відеороликів. Ага, я зрозуміла. Ми дивилися ваші інтерв'ю, дуже цікаві, дуже багато для людей інформації. Клас, супер. Розвивайте свій блог. У вас я Мільйон підписників вам, 2 мільйони 100 підписників. тисяч лайків. Да. Ми дуже раді вас почути, побачити тут в Кракові. Прощаюся з підписниками і йду шукати чакру землі. Насправді чакра землі – це стіна, яка має бути десь тут. Я не знаю, де шукати цю чакру. Чесно кажучи, я вже тут і чат GPT підключила, і місцевий персонал питаю. Мені кажуть, іти десь тут в арку і шукати її. Можливо, ось це чакра землі? Стіна, якщо ти та сама чакра землі, то почуй мене. Але ця стіна ніяка не чакра. Пішли шукати далі. Там ще одна стіна така. Чакра землі, почуй мене. Але ця чакра теж не чакра. Справжня чакра знаходиться тут. Оця стіна, так? Тобто чакра землі – це звичайна стіна, яка знаходиться біля дверей, що ведуть з експозиції. Ось це та сама стіна, місце сили, чакра землі. Тут дуже сильно проходять якісь енергетичні потоки. Я в тому не дуже розбираюсь, але хочеться вірити, що якщо доторкнешся до цієї стіни, то наберешся сил, і цю силу я привезу вам в Україну, обіцяю. Поки я гладила цю стіну, тут утворилася черга з туристів. Підійшла група туристів, поки я знімала. Питають, це чакра? Кажу, чакра. Але сама точно я не впевнена, чи чакра це, чи не чакра. Але тут вже утворилася черга туристів, і всі йдуть до цієї стіни. І ось так народжуються слухи. До речі, ця чакра розташована поблизу внутрішнього королівського дворика, який називають аркадним або італійським. Наче, знаєте, такий малесенький шматочок Італії посеред Польщі. Взагалі цей дворик мені чимось нагадав італійський дворик у Львові, тільки там він такий дуже маленький, а тут він дуже великий, такі простори. І справді, наче ти в Італії. Колони ось там, такі арки зроблені, 3 поверхи. І ці барельєфи – це все такий італійський стиль. Не скажеш, що ти в Польщі, що ти в польському замку. Цей дворик створили італійські архітектори у 16 столітті, коли Краків був королівською столицею. Це один з найкрасивіших прикладів італійського ренесансу поза межами Італії. А взагалі, щоб подивитися Вавель цілісно, варто перейти на протилежний берег Вісли. Саме звідси замок відкривається у всій своїй красі. І, до речі, звідси замок виглядає дуже красиво. Особливо помічаєш, наскільки він величний. Тут в цій Віслі живуть, дивіться, і лебеді, і качки плавають. Лебеді щось шукають собі там їсти під водою. Такі собі, знаєте, королівські лебеді на фоні королівського замку.
Ну а вже буквально за кілька хвилин від Вавеля Краків показує зовсім інше обличчя, сучасне і трохи романтичне. Це міст отця Бернатка, один з небагатьох мостів у Кракові, створений не для автомобілів, а для пішоходів, тому що міст пішохідно-велосипедний. Головна його особливість – це сучасні скульптури, які висять над мостом, наче летять у небі. Я нарахувала тут взагалі 9 таких експозицій. Таке відчуття, що ці фігурки десь висять просто в повітрі на цих таких тоненьких ниточках. Це дуже-дуже гарно, якась така невагомість, знаєте, показана. Коли йдеш по цьому мосту, то ці фігури наче починають стрибати, вони так погойдуються. І в цьому задумка була авторів. Ці фігурки символізують баланс, рух і людські емоції. Кожен бачить у них щось своє. Дуже гарні краєвиди відкриваються звідси на річку Вісла. Подивіться, така зараз вона таким якимсь блакитним відтінком, вже таким майже вечірнім, хоча насправді зараз зовсім не вечір, близько 4 години дня. Тут у Кракові темніє дуже і дуже швидко і здається, що вже вечір. З настанням сутінків міст починає підсвічуватися. Дуже гарно, коли міст підсвічується, рівно о 4 годині засвітився, він таким м'яким червонуватим світлом, і це дуже-дуже гарно. Так приємно навіть по ньому ходити, гуляти просто. Гарно і дуже романтично. Тут ще, бачите, вішають такі замочки закохані, а ось це такий аж кодовий замок, хтось підбирав, мабуть, довгий код. Перше бачу на мосту кодовий замок. Ну а зараз ми з вами повертаємось на Ринкову площу, адже я обіцяла вам ярмарок. Зараз ми з вами йдемо на різдвяний ярмарок, побачимо, що там є цікавого, що там є смачненького, і будемо пробувати все на собі. Перше, що помічаєш, коли заходиш на цей ринок, це аромат. Тут дуже і дуже смачно пахне. Димить, парує, все так пахне. Якщо ви не знаєте, як виглядає справжній гастрономічний рай, то знайте, він виглядає саме так. І Святі Миколаї в цьому гастрономічному раю теж ходять не голодні. Смачного! Тому я не втрималася. Замовила собі гальонку, картопельку і пішла шукати вільний столик. Я знайшла вільний столик і зараз буду пробувати цю всю смакоту. За цю порцію я заплатила 105 злотих, такий шматок м'яса, така картопелька і таку мені поклали булочку. Польський делікатес смакуємо. Таке, знаєте, воно м'якеньке і таке жирненьке. Я зараз його розріжу. Як воно аж парує, таке м'ясо. Гальонка – це свиняча рулька, дуже популярна польська страва. Як воно пахне. Гальоночка моя, я тебе зараз з'їм. Така вона, знаєте, це м'ясо аж розсипається, аж наколоти його важко на вилку, таке воно м'ясисте. Дуже смачно. Свинячу рульку спочатку варять, а потім запікають до скоринки. Сочне м'яско і дуже нормально заходить. Я сьогодні добрий апетит нагуляла. З повним шлунком набагато веселіше гуляти по цьому ярмарку, тому доїдаю рульку і йду далі усе роздивлятись та показувати вам. Далі на ярмарку помічаю українських дівчат, які готують італійську пасту. Привіт! О, наші україночки. Добрий вечір! Італійську пасту готують наші українські дівчата. Розкажіть, як вам тут? Класне місце роботи, так? Чи ні? Пахне, смачно. Так, трішки холодно, але ми гріємось. Кажіть ще щось українцям в Україну передати привіт. Привіт, українці! Ми заробимо гроші, приїдемо і будемо там
відбудовувати Україну, так? Дівчата приїдуть. Прощаюся з дівчатами, іду далі роздивлятись асортимент. Такі різноманіття новорічних іграшок від малесеньких таких по 12 злотих. Такий дракончик коштує. Манюнький. Цей сніговичок коштує 140 злотих. Це таке печиво імбирне, бачите, у вигляді Миколайчика, ведмедика. Все це ручна робота, хендмейд. Ось такі 45 злотих коштують такий сувенірчик. А тут, бачите, відразу майстерня і сувенірна така лавка. Працюють, відразу видно, що роблять, виготовляють різні ковані вироби на очах у публіки і відразу їх продають. Подкова щастя можна тут замовити на своє ім'я. А тут, бачите, такі ковані різні трояндочки, такі різнокольорові. 60 злотих така трояндочка коштує, 15 євро. Так і хочеться її понюхати, але вона не пахне. Зате дуже і дуже красива. А ще дуже красивий вечірній різдвяний Краків, який я теж вирішила вам показати. Наступного ранку я йду показувати вам зовсім інший Краків – район Казіміш, який колись був окремим містом, а сьогодні один з найатмосферніших та найконтрастніших районів Кракова. Знаєте, цей райончик якось дуже відрізняється від туристичного історичного центру, тому що відразу якась зовсім інша атмосфера, якась така неформальна, розмальовані стіни, дворики. Цей райончик мені чимось нагадав Республіку Ужупіс. Це такий район у Вільнюсі, про який я знімала випуск. Якщо ви не бачили цей випуск, обов'язково подивіться. Взагалі, увесь Ужупіс – це суцільна творча фантазія, яка втілена у найменших дрібницях. Розмальовані будинки, мистецькі дворики. Колись тут могли собі дозволити житло лише художники. Там теж якось так заходиш, і відразу якась зовсім інша атмосфера, якась така неформальна, розмальовані стіни, дворики. Саме дворики Казіміжа мені нагадали Ужупіс у Вільнюсі, адже вони тут теж перетворилися на мистецький простір. З арт-галереями, вінтажними магазинами. Зараз побачимо, що там всередині. О, welcome в 80-ті 90-ті. Бачите? Піджачок такий. 329 злотих коштує такий піджачок. Машинка швейна. Ну і капелюх. Та особливо по-затишному оформленими крамничками. Подивіться, як оформлені магазинчики, так хочеться зайти всередину. Я вам скажу, взагалі, це все дуже відрізняється від того, що зазвичай ми бачимо у туристичному Кракові. Тут атмосфера якась така затишна, домашня, хочеться гуляти і насолоджуватись. А ще хочеться зазирати в кожний дворик. Такі, бачите, тут валізи. Хто ще не спакував валізи до Кракова, обов'язково їх пакуйте. Бачите, валізи тут чекають вас. Дуже колоритно і атмосферно, як на мене. Такий другий поверх ось там можна розгледіти. Щось середнє між Львовом, Ужупісом і Одесою. Казіміш дивує не лише двориками, а й різними прихованими та несподіваними місцями, які маскуються під щось зовсім інше. Ось це склеп споживчий магазин. Тут столярна майстерня, а тут кравецька майстерня. Дуже все, знаєте, так автентично виглядає. Насправді ж ці двері ніякі не майстерні, а звичайнісінький бар-ресторан. Цей бар з середини завуальований під кравецьку і столярну майстерні. З іншого боку ресторану ще одні двері, які вводять в оману. Тут пише склад товарів рознічних, тобто роздрібні товари начебто тут продають. Насправді це той самий ресторан, завуальований під майстерні, так що тут у цьому райончику треба бути дуже і дуже уважним. Це дуже круто, знаєте, коли приховані такі магазинчики, приховані такі ресторанчики. Ти думаєш, що ти заходиш в одне місце, а насправді потрапляєш в інше. І в цьому, до речі, фішка цього райончика.
Щоб зрозуміти район Казіміж загалом, треба трішки повернутися до історії. Казіміж, як я вже казала, був заснований як окреме місто у 14 столітті. З 15 століття він став центром єврейського життя Кракова з власними синагогами і громадами. Під час нацистської окупації Казіміж занепав. Єврейське населення було насильно переселено до гетто. Відродження району почалося лише в 90-х. Зокрема, після зйомок фільму «Список Шиндлера», частину сцен якого знімали саме тут. Після цього район поступово почав перетворюватися на культурний та туристичний простір. Тому сьогодні Казіміж – це район, у якому сучасне життя існує поруч із пам'яттю про його складну історію. Ну а ми з вами творимо власну історію знайомства з Краковом, тому зараз покажу вам ще одне цікаве місце. Зараз ми з вами будемо підніматися ось туди на гору, на той курган, висота якого 34 метри, і кажуть, що звідти відкриваються найгарніші краєвиди на увесь Краків. Перевіримо, так це чи не так? Курган, на який я зібралася підніматися, має назву Тадеуша Костюшка, національного героя Польщі, в честь якого створили ще й музей. Квиточок тут входить вхідний 28 злотих, звичайно, для дорослої людини. Щоб піднятися, подивитися ці краєвиди, треба пройти через середину, через музей, і лише тоді можна побачити краєвиди на весь Краків. У музеї є кілька експозицій, присвячених Тадеушу Костюшку. Я взагалі не збиралася ходити по музею, хотіла просто показати вам гарні краєвиди, але доведеться. Музей, до речі, дуже живий. Тут історію Костюшка розповідають через візуальні проєкції та образи, які буквально оживають. Боже, а тут якісь як привиди. Я думала, що це люди. Слухайте, це просто якісь манекени, такі чорні. Ну, дуже так заморочилися, я вам скажу, з цим музеєм. Хоча я нічого не розумію, що я тут бачу, але цікаво. Далі по сходам піднімаюся вверх. Все, бачу сонечко, бачу курган. Нарешті. Але це ще не зовсім курган. Тут просто виходиш на майданчик, але на сам курган ще треба підніматися. Я чомусь думала, що я відразу вийду на кургані. Ну а далі найцікавіше. Я піднімаюся на курган. До речі, цей курган був насипаний вручну. Мешканцями Кракова, уявляєте? Це не природні утворення, як я подумала спочатку. Курган насипали вручну як народний символ пам'яті, створений руками людей, адже Костюшко боровся за свободу Польщі. З часом курган перетворився ще й на одну з кращих оглядових точок міста. Тут видно фортечні мури. Ці мури навколо кургану з'явилися пізніше. Це частина австрійської фортеці, яка колись стояла тут на пагорбі. Я вже бачу Краків, але він весь в тумані, незважаючи на те, що світить сонце. Ну що так не везе? Я хотіла показати вам краєвиди, ну дивіться, ну все оповито туманом, дуже гарно, але все в тумані, так шкода. Далі я вирішила не засмучуватися, а шукати плюси усьому, що бачу навколо. Ось там сонечко, воно таке холодне, зимове сонце світить яскраво. Дуже-дуже гарно, але знаєте, таке відчуття, що ти взагалі піднявся в якісь гори. Просто хочеться ось так запам'ятати цю картину, яку я бачу. Краса. Мені вже не треба підніматися наверх, я думаю, що я вже і так все побачила і все вам показала, що означає нічого не показала. Туман, але в цьому кайф. Ну, треба ж кайфувати від таких речей, від туману, від сонечка, від просто дерев, від тої природи, яка зараз просто перепочиває, тому що зима. І все. В цьому є своя краса в таких моментах, коли хочеться зупинитися і запам'ятати ці хвилини назавжди. Юху! Я на самому верху. Туман все нижче і нижче спустився, і вже взагалі міста не видно, просто лише один туман. І ось там високо в небі летить літак, дуже-дуже гарно. Взагалі з цього майданчика, коли гарна погода, то відкривається панорама на Краків і відкривається панорама на Татри. Тобто навіть звідси видно гори, але ми з вами бачимо лише хмари і туман. І це теж дуже-дуже красиво, але ви не переживайте, тому що Татри я вам ще покажу в одному з моїх наступних випусків. Ось так. Татри будуть у моєму випуску про Закопане, тому ставте дзвіночок, щоб не пропустити цей випуск. Ну а сюди я обов'язково рекомендую вам прийти, але краще це робити в гарну погоду.
Ну а тепер повертаємось знову на ринкову площу до суконних рядів, адже тут я дещо вам обіцяла. Зараз ми з вами йдемо купувати подаруночок, який я привезу комусь із вас. Подарунок я йду купувати в головне торгове місце Кракова з часів середньовіччя, яке ще має назву Сукенниці. Знаєте, тут так багато людей, наче в якомусь мурашнику, і взагалі серед цих торгівельних рядів можна загубитися. Але колись це був один з найбільших торгівельних центрів середньовіччя, де обмінювали золото і шовк, а зараз купують сувеніри. Суконні ряди справді були центром міжнародної торгівлі. Сюди приїжджали купці з різних країн Європи. І саме завдяки цьому Краків став одним з найбагатших міст свого часу. А назва суконні ряди походить від сукна. Саме тканинами тут торгували найбільше, разом зі спеціями, воском, сіллю та іншими цінними товарами. А нині, як бачите, асортимент трохи змінився. Такі, бачите, дракончики коштують 110 злотих. Це така м'яка іграшка. Символ дракона всюди. Таке яйце і дракон в яйці, такому скляному. Пані, а тут для чого це треба? Сувенір? Я думала, що це треба для чогось, а це просто такий сувенір. І літо коштує? 38 злотих. Такий дракончик. Це такий може бути комірець. Навряд чи вам потрібен такий комірець, а от подушечка з дракончиком може знадобитися. 45 злотих коштує така подушечка, дракончик, старе місто. Вона маленька, але гарненька. Саме цю подушечку я купую в подарунок. Цю подушечку я вирішила подарувати комусь із вас, для того, щоб ви згадували цей випуск про Краків. Умови участі, як завжди, дуже і дуже прості. Вам потрібно поставити вподобайку цьому відео, написати будь-який коментар, в який органічно вплести слово Краків. Ну і, звісно, не забути про підписку, щоб не пропустити мої майбутні випуски. Переможця, як завжди, обиратиму рандомно в сторіс на своїй сторінці в Інстаграм. І хоча я вже купила вам подарунок, проте цей випуск рано згадувати, адже про Краків я ще не все вам розповіла. Виявляється, тут, під площею Ринок, знаходиться ціле підземне містечко. І ми з вами зараз туди спустимось і побачимо, що там є насправді. Під ринковою площею та суконними рядами знаходиться підземний музей, вхід до якого коштує 40 злотих. І це, як виявилось, не просто музей, а величезне підземне археологічне відкриття, яке починалося як звичайні розкопки, а в результаті перетворилося на підземні лабіринти середньовічного Кракова. Слухайте, тут цих залів безкінечно багато. Мені здається, що лабіринти цього підземелля не закінчаться ніколи. Це підземелля має площу близько 4000 квадратних метрів. Масштаби вражають. Я не очікувала, що тут таке величезне це підземелля. Ми зараз знаходимося 4 метри під землею. Навіть не віриться, що там зверху туристи, кипить життя, а тут наче зовсім інший світ, підземний. Тут під землею ховається справжнє середньовічне місто, законсервоване у часі, з фрагментами стародавніх вулиць та доріг, залишками торгівельних майстерень та фундаментами будівель. З роками Краків перебудовували, рівень площі піднімався, і цей давній міський простір опинився під землею, шар за шаром, залишаючись прихованим просто під ногами. Слухайте, в мене тут під ногами кістки, череп. У підземеллі збереглися не лише вулиці й майстерні, а й справжні людські поховання. У середньовічному Кракові кладовища часто знаходилися всередині забудованих кварталів, і з часом вони опинилися під землею разом із самим містом. Ці підземні лабіринти справді дозволяють відчути, яким живим і багатошаровим було середньовічне місто, а ще нагадують про людей, які колись залишили свій слід під сучасним Краковом. І саме тому це місце варто обов'язково побачити. Моя подорож до Кракова завершується, а місто продовжує жити далі, у своєму ритмі та у своєму диханні. Сьогодні я показала вам Краків таким, яким відчула його сама. Затягнутим ніжним туманом, але водночас теплим, смачним, трішки романтичним і навіть таємничим. Ну а тепер пакую валізи далі. І вже зовсім скоро ми продовжимо нашу подорож знову. Але це вже буде у наступній серії. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. Наступного разу це вже буде зовсім інша історія.